Ecco. Problema ecco. Екологічні катастрофи внаслідок озонової дірки, планета згоріти може, як при спалах сірки згорають сердики, типу як падають дірки, тоді загинуть люди, всі рослини, звірки. Чорнобиль, Фукусіма, Хіросіма, Нагасакі, катаклізми всякі, винен хто, такі вони сякі, а винен кожен із нас на якийсь процент. Вже скоро сонце ясно, сходить землю вщент, під'їжджаючи до міста, добре видно в небо труби, звідси радіації, а наслідку труби. Радіоактивний рівень кілька раз перевищує норму, земля втрачає форму, причина саме в тому. Зима стає літом, і навпаки змінився клімат. Минулі роки люди це бачили у клімах, із жанру, що називається фантастика. Тепер заборонена ріка, ніж це людська рука. Ядерні відходи ґрунт, вирубується ліс, масивна партія зелених, посили Грінпіс. Коли це відбувається на міждержавній поліні, не буде надійні потрібні зміни до коріння. Адже планета Земля – це наш рідний дім, нам і нашим дітям далі жити в нім. Давайте мислити тверезо, не будь вони далекими, тут проблем багато, найбільша з них проблема – еко. Збережімо планету для нащадків, яку пращили і руйнували так нещадно, яку ми руйнуємо щоденно. І подумай сам, до чого ми йдемо. Збережімо планету для нащадків, для нащадків, яку пращили і руйнували так нещадно, так нещадно, яку ми руйнуємо щоденно, щоденно. Подумай сам, до чого ми йдемо.